Повертаємося до розстрілу у Дніпрі. Нацгвардієць, який посеред ночі з табельної зброї убив 5 людей, 5 поранив, прослужив лише 3 місяці. Призвався з Одещини. Хлопець ріс без батька у родині вірян. Олена Черняєва побувала у його рідному селі Броска. В селі кажуть, що жодних тривожних повідомлень з дому солдат не отримував. З його близькими все гаразд. Мати щойно проводила сина на службу, поїхала до доньки. Та нещодавно народила, і жінка їй допомагає з дитиною. 3 роки тому родина поховала батька, але відтоді великих втрат або потрясінь в сім'ї не було. Односельці кажуть, ймовірна причина вчинку не тут. І не ймуть віри, що хлопець взагалі міг таке вчинити. Тут усі приголомшені. І його жалко, і тих ребят жалко. Я вже справа так нарівелась. Недопонимання, страх, жалость. Жалость к нему, самому ребенку, потому что ему 20 лет, и он, не понимая того, и сам себе угробил жизнь. И, конечно же, большая скорбь и жалость тим сім'ям, яким це случилось. Будинок, звідки 3 місяці тому Артемій пішов служити, нині стоїть порожній. За ним доглядають сусіди. Кажуть, він сам захотів піти у Нацгвардію. Він вважав, що він повинен відслужити армію. Він мог на альтернативну службу пойти, але він сам прийшов і заявив бажання. Вони проходять медкомісію. І тут потім їх посилають ще на переосвідчення в Одесу, і там ніяких відклонень, нічого не було. Нужно все искать там. Односельці кажуть, хлопець був трохи відлюдькуватий, але з сусідами вітався, якщо треба, допомагав. Порався по господарству, після смерті батька став головою родини, підтримував матір. Дівчини нібито він не мав. Односельці сподіваються на справедливе розслідування цієї жахливої трагедії. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, Спецкор 2+2.